Привіт усім! Покажу вам нашу новинку. Ось таку класну подовжену курточку для дівчинки від бренду Reporter. Маємо зверху ось таку класну нашивочку. Дуже прикольно виглядає. І зверху у нас йде вітронепроливний і вологостійкий матеріал. Ось так дуже добре захищатиме від холоду та вітру. Ідеально підійде для весни, осені та навіть зими. Ось так. Маємо також дві кишені прорізні на ось такі класні замочки. Достатньо місткі. Маємо багато місця для зберігань. І на ручках у нас тут ось такі резиночки, щоб ніякий вітерець не проникав. Також на ручках маємо ось такі ще нашивки і світловідбиваючі елементи. Дуже класно виглядає. Курточка зручно розщіпається з допомогою ось такого замочка з захистом від прищіпень. Ось так. Всередині у нас ось така гладесенька поліестерова підкладочка, дуже приємна на дотик. І також маємо наповнювач силікону. Ось так, дуже добре утеплятиме в холодну пору. Капюшончик також іде з поліестером, не відщіпається, достатньо місткий та зручний. Курточка дуже класно виглядає, така яскрава і червоний колір. І найголовніше те, що вона тепленька, практична та подовжена. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті iLoveMami.com.ua. Там одразу можна придбати цю курточку. Вдалої вам покупки!